з ним голосували питання щодо відкриття палатки, наскільки я пам'ятаю, від національних зборів. Дуже важливо, як мені здається, важливо поставити цю палатку, потім оголошувати, щоб не було холостого виходу. І окреслити ще робоча група, я хочу до неї долучитись, до речі, окреслити завдання. Люди приходять в палатку, що ви робите? У меня вторым вопросом задание для рабочего. Пожалуйста. Іван Войцеховський, громадський діяч, співкоординатор Майдану. По-перше, є одна з пропозицій. Треба разом з представниками вийти з Русланою і повідомити, що засідає така організація, що ми офіційно вже зареєстровані, що ми являємося представниками громади, представниками Майдану в першу чергу. По-друге, разом з нашими казахськими товаришами, які приїхали з нами, по-перше, нас підтримати приїхали, по-друге, якщо ви пам'ятаєте, в 2011 році, з 16 на 17 грудня, в них трапився розстріл мирного повстання, який тривав протягом 7 місяців, і вони не могли з цим впоратись, влада не могла з цим впоратись, вони вирішили діяти радикально і перейшли. Господа, пожалуйста, у вас 3 секунди. Так, перейшли до розстрілу. Так, вони, представники громади, дали мені повноваження від їхнього імені провести 3 хвилини, 5 хвилин хвилину пам'яті, по-перше, пам'янути тих людей, які були розстріляні, і донести до громади, щоб не допустили наші провладні урядовці і провладна партія, не допустила такої ситуації в Україні. От і все. Дякую вам. Якщо я правильно зрозумів ваш меседж, що ми зараз обращаємося к Руслані, як я не знаю, голосу Майдана, да, так, вот, так, да, так. Чтобы она нас легитимизировала, пустила на сцену. Обовязково. Нет, вы знаете, мы не будем уважать разрешение. Ну, то есть, мы открыто, пожалуйста, если у вас есть возможность, пригласить Руслану сюда или каким-то образом, все, пускай она приходит. И, конечно же, мы открыты, и, конечно же, с Русланой, и, конечно, со всеми, кто считает, что наш путь правильный. Ну, то есть, все, без всяких вопросов. Я прошу прощения. Вот был человек, и дальше вы. Пожалуйста. Дуже стисло. Вважаю принципово заявити сьогодні. Це по-перше. По-друге, вважаю, чим більше буде на селі людей, тим краще. Всі вийдуть. Це принциповий момент. І третє, останнє. Якщо можливо, скоріше приготувати папір для тієї палатки, де кожен, хто зараз присутній на Майдані, буде підписувати, чи згоден, чи не згоден. Так. І якщо можливо, створити так сьогодні сайт і в електронному вигляді запустити теж саме. Вже створено. Все вже створено, ми об цьому говорили. Чи згоден, чи не згоден. Є там така опція, чи ні? Збори.org. Там поля, ім'я, прізвище. Можливо голосування електронне. Саме, що підписник голосав, підтримую. Додав. Все, спасибо, подождите, так. Давайте, мы сегодня попытаемся оперативно, пожалуйста, вы дальше. Давайте называть все своими словами. Пан Збітник не дасть мне збрехати про те, что відбулася узурпація. Назвем Луценка. Ну, не люблю я его. Луценка, маючи 4% підтримки, вони узурпували владу. Тому не треба виходити з якихось наївних думочок, що нас хтось прийде, хтось виступить. Перше, що буде, блокування сцени, однозначно. Не буде. Друге, буде. Побачите, там бойовики прийдуть, налаштовані і так далі. Друге, якщо ми будемо встановлювати палатку до заяви, то перше, що буде продемонстровано, Луценками, підкреслюю, це буде знесення палатки, потасовка, знято і буде показано на реєструванці. Провокація. Бо це провокатори професіонали. Тому треба вийти на сцену, заявити, що є такий суб'єкт, а далі діє. Дякую. Все, мені не услышано, пожалуйста. Доброго дня, Володимир Волков, Лоботична місія. Я до вашого виступу, до попереднього виступу, не хвилюйтеся стосовно провокаторів, бо в охороні штабу, в охороні сцени є наші хлопці, які виконують функції, наші хлопці, дійсні козаки,
військові, які чесні, порядні і не буде ніяких питань. Вони стануть і не пустять ніякої провокації. Я вам це гарантую. 100% гарантую. Яка її пропозиція? Вчора була дуже цікава, з моєї точки зору, і дуже актуальна промова Філарета. Він, до речі, якщо читати між строк, він сказав наступне, що поведінка президента коварна. Він каже, що я вам даю дозвіл, я вас буду захищати, з іншого боку йде наїзд на мітингувальників. І він вийшов на такий формат, звичайно, дуже м'яко і толерантно, він вийшов на такий формат і сказав: хлопці, в будь-якому випадку переможе правда. Тому правда зараз на боці народу. І я вас прошу, зверніть на це увагу, що б ви не робили, ніхто не знає про видіння Боже, як воно пройде, але правда буде наверху. Щоб ви знали, що так відбудеться. Чому я кажу цю преамбулу? Для того, що вчора в мене відбувся з ним розмова про встановлення палатки Київського патріархату. Тому ми можемо об'єднати зусилля, бо будь-яка добра справа починається з молитви. Тому ми можемо об'єднати свої зусилля, національні збори можуть допомогти поставити їм палатку, для того, щоб вони проводили там службу, і поряд чи разом з ними зробити намет національних зборів. Дякую. Це добра ідея. Молитовний намет. Я прошу прощення, не маю права, мабуть, але я все-таки це зроблю, одразу відповім вам на вашу репліку. Смотрите. Ну, я вообще безбожник, ну, по-своему. Верю в Бога, но я безбожник. Мне церкви не нужны для того, чтобы с ним общаться. А таких, как я, много. Есть такие, как я, обрезанные. Есть такие, как я, подстриженные. Есть такие, как я, и так далее, и тому подобное. Поэтому я бы у всех вас просил, вне зависимости от ваших профессиональных принадлежностей, оставаться максимально в поле толерантности и в поле объединения. Поэтому, пожалуйста, мы можем быть рядом. Пожалуйста, мы можем помогать. Но ни в коем случае это не должно восприниматься как единая инициатива, потому что церковь есть часть, а мы есть, ну, как бы, представители всех народа. И я вас очень в этом смысле прошу. Так, значит, еще раз. Моя задача как можно быстрее переходить к оперативным действиям, поэтому еще три последних реплики по этому вопросу, и мы голосуем. Пожалуйста. Якщо вже торкнулися теми церкви, я хотів би дуже знати, яке відношення наших церковних, ну, наших патріархів до приєднання до Московського патріархату, яке, як ви пам'ятаєте, було 23 роки назад. Справа в чому? Мені цікаво, чи нададуть вони нам фінансову моральну підтримку, якщо ініціювати від'єднання Української церкви від Московського патріархату, яке... Мы сейчас обсуждаем вопрос объединения, приединения церков, но это правильный, важный вопрос, но не здесь, пожалуйста. Я вас очень прошу, не надо этого делать, это не суть нашего вопроса. Но все, это не суть сегодняшнего вопроса, все нормально, это нормально. Все. Я вам потім розкажу, добре? Ще репліки, які по суті вопроса піднятого на голосуванні. Є? Ні. Все. Значить, тоді ставиться на вопрос на голосування о тому, що сьогодні зі сцени ми об'являємо о створенні національних зборів України і початку процесу їх существування. Хто за, прошу голосувати. Есть, мы считаем. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать, семнадцать, восемнадцать, девятнадцать, двадцать, двадцать один, двадцать два, двадцать три, двадцать четыре, двадцать пять, двадцать шесть, двадцать семь, двадцать восемь, двадцать девять, тридцать, тридцать один, тридцать два, тридцать три, тридцать четыре, тридцать пять, тридцать шесть, тридцать семь, тридцать восемь, тридцать девять. 40, 41, 42. 42 человека. Кто против? Игорь будет говорить. По поводу декларации. Подождите, пожалуйста. Давай будем... Да. Кто против? Один человек против. Мы дадим вам слово для того, чтобы вы сказали почему. Кто воздержался? Решение принято. Леша, я прошу записать протокол. 42 за, один против. Я предлагаю дать все-таки... Буквально там полминути для об'яснення своєї позиції. Вячеслав, можна одну репліку? Нам обіцяли 3 хвилини по патріархату. Подождите, пожалуйста. Ми ще не почали виступлення, ми її оперативну роботу. Ми обов'язково все зробимо. Пожалуйста, у вас є полминути. Ярослав Павлович, українське козацтво. В цілому світі є різні релігії.
Ну все, що починається, закладують камінь. Воно не означає, яка релігія є. Через то я вважаю, що коли освятять нашу палатку, нема різниці, який священник, чи католицький, чи православний, чи єврейський, чи хто. Але цей Бог один. І мені здається, весь світ того дотримується, і нам треба того дотриматися. Це не є вопрос, пожалуйста. Вони захотять освятити, підходять, освящають палатку. Вони захотять, це не є проблема. Це має зробити бути цілою акцією, і хай приймають участь пожалуйста, різні представники церков. Тоді це буде об'єднання. Говорите про священня палаток, ви вообще капець. Ну, о чому говорить? Клас. Так, значить, рішили, сьогодні ми зараз це пріоритетом являється для Європи, щоб ви знали. Второй вопрос сегодняшней встречи. Подождите. Всем получат слово. Второй вопрос сегодняшней встречи, это мы вчера создали рабочую группу. Сегодня рабочая группа начинает работать. Значит, мы должны наполнить смыслом, то есть мы должны дать задание на сегодняшний день рабочей группе, что она должна сделать, что она должна представить. Я прошу по полминуте. Мы делаем там несколько предложений по загрузке рабочей группы на сегодня. Взагалі, пане Вячеславе, така була.